11 листопада помер відомий на Буковині журналіст, телеведучий, театральний і телевізійний режисер Василь Селезінка. Серце заслуженого діяча мистецтв України перестало битися на 85-му році життя. Василь Селезінка був багаторічним головним режисером Чернівецької обласної студії телебачення, автором та ведучим циклу передач «Місто моєї любові», в яких передавав глядачам архітектурну і пейзажну красу буковинської столиці. Також був художнім керівником Чернівецького муздрамтеатру імені Ольги Кобилянської. Втрата великого журналіста, великого телевізійного будівельника Чернівецької студії телебачення для мене особисто втрата Василя Михайловича – це втрата навчителя. Я дуже любив і шанував цю універсальну, талановиту людину. Пішла людина, яка любила свій край. Василь Михайлович, при будь-якій делегації, яка б не приїхала в театр, значить, він завжди розповідав про Буковину. І, певно, всі чернівчани про це знають і називали його живою енциклопедією Буковини, живою енциклопедією драматичних багатьох історій, які відбувалися і на Буковині, і в Україні в цілому. Василь Селезінка є автором близько тисячі друкованих статей, рецензій, драматичних і прозових творів. Провести в останню путь відомого журналіста та краєзнавця прийшли десятки чернівчан. Рідні та близькі, колеги, учні, культурні діячі та чиновники. Іван Сірецький, Микола Остафій, Чернівецький промінь.